10 ранку. Територія поблизу Хмельницького військомату в середмісті на пішохідній вулиці Проскурівській огороджена. Працівники військомату, ближніх магазинів та кав'ярень евакуйовані та говорити про подію на камеру відмовляються. Не заборонено, а по-друге, навіть нічого не знаю, що я вам буду розказувати. Хмельничанин Сергій, який прийшов на 10-ту годину на роботу в магазин біля військомату, розповідає. Я прийшов просто о 10-й годині, вже було перекрито, та й все. Чекаю, а що робити? Колега, що працював в барісті, то він відкрився з 8-ї, то потім поліція прийшла і сказала, що евакуюватися і все. Про замінування Хмельницького міського військомату Нацполіцію повідомив анонім електронною поштою сьогодні вранці. Зазначалося, що об 11-й годині там має відбутися вибух. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, наші вибухотехніки. Вони здійснили евакуацію працівників, які були на той момент у приміщенні. Вибуху не було ні в 11-й, ні в 11:30, ні о півдні. Обстежили повністю приміщення і прилеглу територію. Жодних вибухонебезпечних приладів чи речей виявлено не було. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на максимальний термін до 6 років. За останні два тижні це третє псевдозамінування в Хмельницькому, про яке анонімний лист з невизначеного сервера надійшов на електронну пошту Нацполіції, каже Інна Глеа. Теж надходила інформація на електронну пошту, жодна з них не підтвердилася, вибухівка знайдена не була. Наразі там вже відкриті кримінальні провадження, в рамках яких здійснюється пошук тих людей, які надсилали ці листи. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.